És csabol a dálisztem domkora? Ime, jak tam kvaterovali, to začeli si stríli, začeli si ublave, i mu neka divčeta prinesle nam diste, tam під ліс ми вийшли, взяли, і вони кажуть до мене, знаєш що, ті хлопці, ти йдеш з дівчатами до села і приготов бункер там, там є на навіть Манчуковім городі, обійжи той бункер, замаскуй його добре, а ми завтра прийдемо до того бункера. Як то на ліс іде облава, підемо до села. Я пішов до села з тими дівчатами по вечерю. Вони пішли зі мною до того бункера. Я поглядав, вже ладно замаскований, то, там, то. Вони мені дали кавалик хліба до того бункера. І я ліз спати до того бункера. Рано такого вже сонце світить вже до бункера тим люфтиком, таке сонце там падає. Відразу ду-ду-ду-ду-ду-ду, хтось летить, догадаю, певно, облава чи щось там. Прилетять, відкривають той бункер і кажуть, втікай з того бункера. Чого? Тікай, бо їх злапали. Їх повезли туди, каже, до лісочка ліса. Всі трьох злапали. А той думка їх видав. Показав, де вони, знав, де, на котрім, в котрому місці і то. І він їх видав. І їх влюблені. Я знаю, 3 місяці чи 4 і влюблені в кару смерті всіх розстрілювали. Який то був час? Не влюблені, а в тим, в замощі. А в якому то було часі? Їх зловили? Їх зловили десь в серпні. 47-го? Так. А вже котрогось там 15-го чи щось, їх порозстрілювали в замощі. І той думка їх видав. О, видите, такий. І такі. І все. То було все. Але там то решти то вже не можна казати таке. І ще що, як ті поляки квартирували, то такий цивільний поляк з Довжнова, назвисько його було Рижевич. Він мав жінку-українку, і він, я не пам'ятаю того, а може і пам'ятав трохи, як до Переводова, як забави були, то він приходив до Переводова на забаву. Ну, він був багато старший від мене, то там то десь, може, і знаю так, що. І та Зоська Романюкова була туди дівкою і гуляла з ним на забаві. І як він, а він, як те військо приїхало косити збіжжі, він приїхав з ними як агроном. Але він не був комуністом, тільки. І як то поляків так чистили, по тих селах, то він попросту втік до Варіжі, бо ще Варіж був під Польщею. І він, а жінка стала в Довжнові. І коли там щось його тихнуло, то він вернув до жінки. І він був агрономом. Як вони те збіжі косили, молотили, то він був тим агрономом, він то переводив. І він собі пригадав, що він приходив ту на забаву, пригадав собі Зоську Романюкову. Вона ще, то значить, вона ще називала Зоська, написала ще Мазурик,
Ale Romaniukowie to kazali ich, to tak każda rodzina mała jakieś inne. Tak. To. I on poszedł do tego Dumki, niby był soltysem i mówi, czy tu mieszka, czy ona wyjechała, nie, czy mieszka. I on mówi, mieszka. I ten Polak przyszedł do tej Zośki. No przyszedł jako do znajomej. I co ten, i to i co Polak, ona go nie wypytowała. I on, ale on, ona go wyczuła, że on nie jest komunistą, tylko jest za tym tam. I on zaczął i każe tak. I pytaje się jej, czy ona zna, jak spalili переводів i podoszyło się 13 osób Kryjivci i кількох, ja to 10 też duszył, ale mnie zawczasu wyciągnęli. I czy ona coś zna? Kto to? A ona каже, no jak, no приїхали, каже, збив за військо польське і спалило, і спалили церкву, спалили школу, спалили село і позабивали кілька людей, а решту ще подушили. А він каже, то ви будьте вдячні тільки своїм людям, бо тоді, коли поляки спалили, то приїхав з кіньми, запрягли коні Іван, каже Залівський, і старий Костюречка, і замельдували, що прийшла сотня до. А там сотні не було, там нас було, я знаю, десь два руї, і по Криївках ще походить. І десь двох хлопців туди згинуло, по Криївках ще поховали. А той Іван Залишків, то теж таким агрономом був. А той старий Костюречка, його син був станичним. Потім його, той Іван Білоцеркевич, не хотів вже того всього провалити, то назначив того Костюречки. Як вже наші партизани приходили, то все до Костюречки, до того. І то, до того, і його син був ніби таким станичним, розквартирував повстанців, то, тамто. І внук був Ема. І внук, як прийшов відвідати родину від Ема, квартирували недалеко і втік до Криївки і теж задушив. А другий так само сховався до Криївки. І та, те Гоба, внуки того старого Костюречки подушилися. А той старий Костюречка, його звербували поляки. Він за, перед війною то був таким, то називали свинобильником. Приїздили, збив за свинобильники, і він вже знав, який господар має свиню. То і він був таким агітатором, вони йому там давали злотувку, чи два, чи три від свині, і він з ними ще добре командував. І вони його звербували, щоб доносив. І він ще і того зараз сусід був Залишків, Іван такий, і вони оба поїхали до. До Белза той Поляк Ржевич то сказав. Оба поїхали до Белза і замельдували, що сотня прийшла. І туди спалили село. І тих внуків того Костюречки подушилися. Якого то було дня? А то я не пам'ятаю, то десь було. Дата? Ні. То десь було 28-го. Я то маю записано, але я докладно не скажу вам. Я маю то в книжці. Так. Книга, що видана та груба,
така то там є записано. І, вони, і то той поляк видав, що той думка був, доносив і тих того старого Костюрецького, і того, що вони замельдували, що прийшла сотня. От таке, то таке було. Мало того, як поляки перестали косити, виїхали, і прийшла боївка до села, ну і де підуть? Насамперед пішли до Солдеса. Що то поляки, до кого заходили так, до хати, до того, чи того, чи так. Той поляк, той думка сказав, прийшли від Хоми з боївки, сказав, що до Зоськи, каже, Романюкової, поляк прийшов до мене і питався, і я йому сказав, і поляк заходив до неї. Я в Криївці, бо я був у них, я в хаті не спав, тільки в Криївці, а її приїхали, приїхали від Хоми, забрали ту, бо поляк в неї був, і її мало не змардували. Але вона сказала правду, то все, що, що то, і її пустили, потримали ніч і день в Щевице. О, видите, і той думка ту спіцлював на то, а ту спіцлював ще на то, щоб до наших сказав, що вона, що до неї поляк приходив, щоб її знищити. Так, так люди робили.